привіт, наші маленькі телеглядачі! Доброго дня! Вітаємо вас на нашому телеканалі. Ми також сподіваємося, що наші корисні поради, факти та цікавинки вас не залишать без уваги. Як тобі? Ти готова сьогодні сприймати корисну інформацію? Так. Тож ми вам пропонуємо приєднатися до нас і до нашого кола. Кіра, хочу поговорити, а чи як ти взагалі, з яких ти тварин, хижих, знаєш? Лісних? Гепарда знаю. А тих, котрі живуть у лісі, наприклад? Медведів знаю. А які, на твою думку, самі-самі-самі найстрашніші тварини? Напевно, вовки. А чому так думаєш? Тому що вони швидко бігають, а я не швидко бігаю. А, тобто ти вважаєш, що вовків треба боятися, тому що вони тебе можуть наздогнати і вкусити, так? А які ще тварини, на твою думку, от хижі, окрім вовків? Ну... А як же ведмеді? Я сказала ведмедів. А зайці? А зайці не хижі. А чому, як ти думаєш, вони не хижі? А якщо в зайця якась там скажена болячка, то чому вони не можуть бути хижими? Як ти вважаєш? Вони все одно м'ясо не їдять, вони просто кусаються. Зайці кусаються. Ну так, самі найхижими тваринами вважаються вовки. І, власне, наш друг Вовчик хоче розповісти про чому вовки всі злі, хижі, ну і чому, власне, така характерність їм притаманна. Давайте дізнаємося від нього. Привіт-привіт, хлопчаки та дівчатка. Ви ще досі впевнені, що вовк страшенно злий? Але ж він не завжди гарчить та лютує. Перше, що він зробить, смачно наївшись, це згорнеться в клубочок і засне. А прокинувшись, із задоволенням пограється. А щоб йому було веселіше, то до своєї забавки він запросить приєднатися родичів та друзів. І це такий веселий факт. Ось так. Ну, пока, малята. Побачимось. Тож, виявляється, не всі вовки злі та хижі, так, Кіра? Так. А виявляється, дуже деякі вовки бувають і добрими. Якщо їх добре з ними подружитися, потоваришувати, вони не будуть тебе кусати і взагалі гнятися за тобою, а будуть навіть дружити. А знаю ще таку новину, що люди не тільки бояться тварин, але й людей. А є такі люди, як клоуни. Дуже багато як і малих дітей, так і дорослих, їх також не дуже сприймає, як їх бояться загалом. А боїшся ти клоунів? Я ні, тому що я дуже їх рідко бачу. А як ти їх, коли ти їх бачила і де? В цирку бачила, але тоді мені було дуже мало літ. І тоді я замість того, щоб дивитися на сцену, дивилася на вихід, як люди ходять. Тобто тобі до клоунів було байдуже, так? А взагалі, от як ти вважаєш, хто такі клоуни? Що це за люди? Чим вони займаються? Це люди, які з білим лицом смішать людей. А чи може бути людина, котра намаже лице, там, я не знаю, якимось певним гримом, бути клоуном? Чи це якась спеціальна професія, чи що це таке? Ну, якщо людина вміє смішити людей, то вона запросто може стати клоуном. Ага, а як ти вважаєш, яка різниця між клоуном та коміком? Зараз дуже багато людей коміки. Можливо, ти бачила на телебаченні, там вони там смішають, розповідають анекдоти, там різні такі штуки. А чим? Це теж їх можна вважати клоунами? Трошки так. У них є спільне, але в коміків просто розказують смішні історії, анекдоти там, а клоуни якісь смішні речі роблять. А, ну так, клоуни, вони можуть там і попригати, і поскакати, і щось почудити. Ну, а також ще і у них є певний образ, наприклад, червоний ніс. Ти помічала, що у всіх клоунів червоні носи? Так, а також у них прически такі ось, такі ось. Так, вони ще вдягають такі парики, ну це також входить до елементів їх образу. А чи бачила ти страшних якихось клоунів таких, які нафарбовані? У мультиках бачила. І не лячно тобі, якщо у житті тобі трапився такий би клоун? Якщо би просто трапився, ні. Якщо би трапився і ще побіг за мною, то трошки. Тому що я бігати не вмію. Що за тобою? Ти боїшся, щоб за тобою хтось бігав? Тож тренуй свою майстерність, бігай частіше на уроках фізкультури і будеш давати жару всім і клоунам, і вовкам, і тому подібне. А вам ми пропонуємо дізнатися трішки більше фактів про клоунів. Музика.
англійської слово «клоун» означає «силюк» – неотесаний, невихована людина. Раніше клоунами зазвичай називали п'яниць і бідняків. Звідси і традиційний червоний ніс, який став обов'язковою деталлю образу клоуна. Клоуни накладають на своє обличчя товстий шар гриму. Цікаво і те, що цей грим, накладений на обличчя, представляє для нього предмет гордості і робить його не схожим на інших клоунів. Кожен клоун може занести свій неповторний грим до реєстру гриму клоунів. За негласним законом, прийнятим у їх середовищі, того, хто привласнив собі обличчя клоуна з реєстру, буде суворо покарано. Клоуни дуже вірять у різні прикмети. Щоб не впали циркові збори, вони ніколи не гризуть насіння. Ну, от такі речі, що виявляється, що клоуном бути не так-то й просто. Адже постійні репетиції, тренування і такі штуки, вони досить таки забирають багато часу. А ти б хотіла бути би клоуном? Ну, судячи по тому, що зараз сказали, і судячи по своєму характеру, я більше хочу бути коміком, ніж клоуном. А чому так? Ти більше полюбляєш жартувати щось чи? Так. З тими, з ким я в класі дружу, ті постійно сміються, тому що у мене відбою від смішних історій нема. О, ну це тобі, до речі, якраз за адресою треба йти в коміки. І будеш ти смішити людей своїми жартами і розважати також аудиторію. Це дуже таки добрі речі. А також, давай тепер перейдемо до наших маленьких пухнастих тваринок. А до речі, як ти вважаєш, котиків можна розсмішити якось? Так, можна. А яким чином? Якщо їм в сметану положити якусь смішну штуку для котиків. Тобто валер'янку, наприклад, і котик поїсть і буде веселитися. Ну, напевно так. Котики, вони досить часто бувають такими грайливими, і це можна вважати, що вони дуже такі веселі. Розкажи, будь ласка, знаєш, що ти підготувала нам про котика? Рогамафена, якщо я не помиляюсь, так? Що ти знаєш про цих котиків? Що вони також дуже веселі, і що вони, напевно, дуже рідкі котики, які вміють сміятися. Ага, тобто це така особливість, що ці котики взагалі не сміються, так? Вони такі серйозні? Ні, я кажу, що вони вміють сміятися. Ага, як вони сміються? Цікаво. Вот так от відкривають рот. Це вони сміються. І такі звуки здають странні. Ага, можливо, вони кричать, або якось м'явчать, або це якийсь стан агресії, чи це вони сміються? Ні, це вони так сміються. Ну, цікаво, як котики сміються, або взагалі ніколи не спостерігала, як котики сміються, або там якось посміхаються тощо. А загалом вони кусаються, так? Мені здається, так. І у мене на руці є цьому підтвердження. Отож, ти бач, ото так котик в тебе, бачиш, посміхався тобі, що в тебе його посмішка залишилася на руці. А ми пропонуємо переглянути про нашого котика Рогамафена трішки більше інформації та дізнатися, що це за порода. Рогамафен. Порода теж виникла унаслідок схрещення двох інших котів. Назва кішки у перекладі з англійської означає «халамидник». Це пов'язано у створенні породи з тим, що виведення рогамафенів взяли вуличні звичайні коти. Вони мають різний окрас та довгу шерсть. Також ці кішки приймали участь у виставках. За характером тварини спокійні, кмітливі, грайливі. Як і свої безпородні родичі, легко пристосовуються до життя в будь-яких умовах. Також дуже полюбляють тепло та ласку господарів та сидіти у нього на руках. Не пручаються від різних дій людини, терпеливі до дітей. Як не дивно, але рогамафени легко піддаються дресируванню. Добре ладнають з іншими тваринами. Але попри всю сміливість, котики не мають мисливського інстинкту та не вміють захищатися. Тож не давайте їх в образу та прихистіть у себе на руках цих пухнастиків. Ну ось такі пухнастики, ці рогамафени. До речі, як тобі такі котики? Дуже гарні, дуже пушисті. А тебе не засмучує те, що вони не можуть ловити мишей, адже ну, вони не мисливські ці котики, чи як? А нам не потрібно ловити мишей. Я хочу котика тільки для того, щоб з ним гратися, веселитися, і щоб він мені настрій піднімав після контрольної, яка вона пройшла. Ой, ну це дуже добрий тобі компаньйон, до речі. Я вважаю, що один із цих котиків буде тобі в твоєму списку, який ти можеш вибрати, і надалі в тебе він з'явиться, якийсь один із цих котиків, так?
Тож дуже багато компаньйонів ти вже дізналася, і ми ще будемо дізнаватися, які можуть нам поліпшувати настрій і такі пухнастики. А тож дуже багато ще цікавих котиків нас очікує попереду. Але на сьогодні ми маємо з вами прощатися. А далі вас чекає наш мультфільм. І бажаємо вам приємних моментів. До зустрічі! До побачення!